Близько 2 тижнів триває акція протесту проти голови районної державної адміністрації в селищі міського типу Арбузинка Миколаївської області. Люди повстали проти Олександра Палія, мовляв, стомились терпіти його поведінку та безвладдя вже близько 1,5 року його перебування на посаді. Вже двічі депутати районної ради висловлювали йому недовіру. У людей безліч претензій до Олександра Палія. Одна з основних – те, що голова районної державної адміністрації живе не в районному центрі. Він проживає в Южноукраїнську. Люди зібралися, по-перше, висловити своє недовольство голові адміністрації, тому що він як керівник не виконує свої зобов'язання, як виконавча влада, він майже нічого не робить. Люди невдоволені. Він проживає в Южноукраїнську, він не місцевий, і мені здається, і люди, які тут зібралися, теж вважають, що йому до нашого району взагалі немає ніякого діла, ніякої справи. Нам потрібно, щоб люди були арбузинські, що в нас не хватає людей, нас хватає. Але приїхав на 10 часов, на 11, у 2 вже їх немає. Надо, щоб люди працювали, були місні. Він каже, купіть мені хату. Нам заробітчани не треба. Нам потрібно людина, яка буде, як кажуть, де народився, на те й згодився, хоч щоб тут працювала. Я проти нашого голови адміністрації, тому що у нас тут нічого не робиться, немає ніяких нельготів, які йдеш до нього, він не може нічого вирішити. Нам ніколи ніякої не дав допомоги, ніякої не дав, ніколи нам не пропонував нічого. Води немає, так як нічого немає, ми страдаємо. І нема ніяких, як вам сказати, двигів, нема нічого. Тому я сюди прийшла. Люди розповідають, що Олександр Палій нечесними шляхами роздає земельні ділянки, начебто своїм друзям, родичам тощо. Він штампує пачками розпорядження, забирає в людей паї, ну не паї, а у фермерів, да, землю і віддає своїм, людям, там, я не знаю, підставним лицям. При цій владі я ходила і в селищну раду, і в земельний фонд, і просила виділити 2 гектари землі, які обіцяли під час реформи земельної. То до цього часу мене посилають із одної контори до другої, і там, і там. І всі кажуть, ми ці питання не рішаємо. Я попросила приймати документи. У земельному я була це. Прийміть документи на оформлення землі. Приймати не будемо, бо землі немає. Чому немає? Колишній прокурор, по-моєму, так, я не знаю, як його звати, говорить, що його 100 гектарів землі. Він зараз кинув це прокурорське діло, чи його зняли, я цього не знаю. 100 гектарів для нього знайшлося. На мітингу цілодобово чергують військові, які повернулись із зони проведення антитерористичної операції у відпустку або вже демобілізувались. Вони також проти голови райдержадміністрації, розповідають, що їм не дають землю, яку держава виділяє військовим, а тим, кому дали, десь далеко та непридатно ні для чого. В законі написано, по 2 гектари землі готовцю, а у нас тут оці ділають по гектару, до 2 гектари дають по гектару. Чим? Що я там під градами і пацани під пулями, житті свої ноги теряли. А ці сиділи тут в кабінетах, да? І що, як, де справедливість? Де справедливість? Не вистачає землі. Хай в Палія заберуть землю і роздадуть пацанам тоді. Хвата землі. Навіть в мене мажори зі мною служили під Києвом. Хлопці отримали все те, що положено. І по 2 гектари землі, що під Києвом більше землі, як у нас тут. Вони оце порозбирали всю землю собі. Звісно, вони поділилися між собою. Так само і Палів. Я його не знаю, хто він такий, навіть я його в глаза тільки не бачив. Він нічого не робить, просто сидить там, поставлений спеціально, щоб розвалити район, і землі якби теж не вистачає. Некоторі навіть пацани вже поприходили, навіть ще в 15-16 году вони не можуть отримати землю. Кажуть, що з подачі Олександра Палія закриваються школи та лікарні, не виділяються кошти на ремонт доріг. Недопрацьовує як голова, ті самі збір податків, оптимізація наповнення бюджету. У нього одне бажання – зекономити. Економія за счет закриття, оптимізація так звана – це не економія і це путь в нікуди. ЦСУ немає, пенсійного фонду немає, є тільки відділення. Це все було при ньому, міліції немає, розумієте, теж тільки вже в нас відділення. У нас усе потихеньку, за те, відколи працює Палій, все потихеньку у нас розвалюється. Все потихеньку, він красивий, розумний, постояв у вікні, на нас подивився.
Дійсно, цього разу до людей Палій не вийшов. До нього ходив народний депутат України Вадим Підберезняк, який також приїхав підтримати мітингуючих та допомогти з розв'язанням проблем. Я думаю, що їх вимоги цілком законні, тому що голова адміністрації повинен опікуватися насамперед проблемами громади, людей. І я розумію за всі показники, які необхідні бути, район, на якому місці, все розумію. Але саме головне у керівника району – це громада, це люди, за яких він відповідає. Голова адміністрації відповідає за все, що відбувається в районі. За кожну людину, за дорогу, за світло, за все, що б то не було. Тому його завдання було б насамперед вистроїти таку свою роботу, щоб люди були задоволені. Насамперед знали, що в них є людина, яка спілкується про всіх тих людей, які живуть на території Арбузінського району. Я тут не побачив того, щоб опікувалися людьми. Я побачив тільки, що я спілкувався з головою адміністрації. Він каже, що сьогодні район не на останньому місці. І я думаю, що йому потрібно було піти все-таки з високопіднятою головою, тому що було два виходи. Або знайти спільну мову з громадою, з людьми, з депутатами, або піти. Було тільки два виходи. Якщо не знайшли спільної мови ні з людьми, ні з депутатами, голова адміністрації повинен піти. Я можу пообіцяти тільки те, що я відпрацюю кожне питання, яке вони піднімуть. Я їм пообіцяв, що у першій половині наступного місяця я приїду і ми зможемо почати відпрацьовувати кожне звернення, кожну проблему, яка є. Я не знаю на сьогоднішній день, чи є вирішувана проблема чи ні. Тому я не можу пообіцяти, що ми вирішимо кожну проблему. Я обіцяю тільки те, що буду працювати над кожним зверненням і прикладемо і я, і мої колеги максимум зусиль для того, щоб вирішити хоча б ті нагальні питання, які є. Нам вдалося поспілкуватись із головою Арбузинської районної державної адміністрації. Він пішов на контакт, прийняв нас у своєму кабінеті. Відповідав на всі поставлені запитання. Каже, що звинувачення в його бік – то наклеп та брехня. Я виходив, близько двох годин я спілкувався з людьми, я їм повторював і запрошував до себе і повторював, що давайте я вислухаю всі ваші вимоги, але давайте, щоб це було цивілізовано, не у вигляді базару, хтось щось кричав і таке інше. Сформуйте ці вимоги, зайдіть, делегуйте представників, 3, 4, 5 чоловік. Мій кабінет може вмістити безперешкодно 12-15 чоловік, але не всією толпою. Да, я відповім вам на всі питання. Я не вважаю, що потрібно вестись на провокації спеціально налаштованої толпи. Люди ж кажуть, що на мітинг прийшли добровільно згуртувавшись. Олександр Палій вже виходив до арбузинців в інший день і дав вичерпні відповіді на всі їх запитання. Всі чутки спростовує. Каже, що за такий короткий термін його керівництва складно побачити всі результати роботи. За цей час неможливо швидко вирішити всі проблемні питання цілого району, але він працює над цим. У мене лише одне побажання, щоб все ж таки здоровий глузд переміг політичний популізм. На мітингу були присутні і ті, хто підтримують Олександра Палія. Я не знаю, хто тут потрібний, хто. Я думаю, що президент буде вирішувати, кого ставить. Це його повноваження. І сьогодні ніхто не давав оцим людям, які зустріли повноваження, від імені громади всього району виступати, висказувати свою думку. Ніхто ніяких зібрань не робив. Ніхто ніяких зібрань, ні сходок не робив. Отак надумали, тому не понравилось те, тому не понравилось друге, давайте ми будемо вольняти Палія. Люди, які стоять під державною адміністрацією цілодобово вже не один день, стомились чогось чекати. Тому вирішили діяти радикально, почали писати резолюцію президенту України та збирати підписи, аби голову райдержадміністрації зняли з посади. Кажуть, що мають надію відтепер лише на президента та народних депутатів, бо на місцевому рівні не бачать сенсу щось вирішувати. На мітинг під Арбузинською обласною радою приїхали і жителі найближчих сіл району. Мовляв, якщо їх стане більше, то може хоч так їх почують. Люди з села Агрономія кажуть, що Олександр Палій незаконно чинить з їх водою. Сірада в нас сама бідна в районі, грошей в нас немає, воду ми не можемо утримувати на балансі.
утримує господарство. Єдиний налогоплательщик у нас – ДП ДГ. Багато робочих, небагато, 90% людей робить. І директор зробив так, щоб в людей була вода. Пенсіонери, робітники, школа, всі люди. Вона, виходить, господарство не має права, а ми не маємо можливості. І ще й на нас написали в антимонопольний комітет за цю воду. Антимонопольний комітет там задавав нам такі питання, що не в нашій компетенції. Ми дали відповідь, а тепер ще й прийшла з антимонопольного комітету вже бумага на мене, щоб оштрафувати мене там, на мою зарплату, яку я використовую, половина на бензин, половина на цей, ще й виписати мені штраф. Дайте свої дані, що хто, щоб наказати мене. От це така допомога. От зробіть висновки, яка допомога з адміністрації. Вмісто того, щоб дати мені якусь допомогу, райадміністрація написала бумагу, щоб нам ще ту воду й перекрити. Ходять і такі чутки, начебто Олександр Палій – людина народного депутата України Аркадія Корнацького. І саме з його подачі був призначений на своє місце. Але сам Олександр Палій каже, що це неправда, адже його призначення узгоджено президентом України. Отже, люди стоять на мітингу і по сьогодні, чекають допомоги. Мають надію, що і президент, і народний депутат їм допоможуть. Обіцяли, що мітингуватимуть доти, доки не побачать документи про звільнення Олександра Палія з посади. Я прийшов сюди, я виконую доручення президента, я виконую доручення Кабміну, я піклуюся про Арбузинський район, і я буду працювати в цьому районі, допоки не буде волі президента.